Якщо людство не зробить висновки з Чорнобильської трагедії, жахливе колесо історії знову може почати крутитися. Про події 35-річної давнини говорили під час спеціального випуску Київського безпекового форуму. Про глобальний вимір найбільшої техногенної катастрофи в історії людства, її духовні, гуманітарні та безпекові наслідки та травми вже за мить. Київський безпековий форум провів спеціальну онлайн-подію, присвячену 35-й річниці Чорнобильської катастрофи. Діалог про глобальний вимір найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Зокрема, Арсеній Яценюк включився в дискусію із Прип'яті біля відомого оглядового колеса, де 35 років тому вирувало життя, а нині історія зупинилася. Історія трагедії, драми, втрати людських життів, диктаторського режиму, який брехав своєму народу, водночас історія героїзму. Зараз поспіль, після 35 років, нам треба зробити висновки. Якщо людство не зробить висновки з трагедії на Чорнобильській станції, то це жахливе колесо історії, яке поза мною, знову може почати крутитися з тими ж драмами і з тими ж трагедіями. І зараз людство стоїть перед новими викликами – пандемією, війнами. Тому сьогодні так само потрібен героїзм у боротьбі за життя, що є найвищою цінністю, наголосив Арсеній Яценюк. Нам треба усвідомити, що нам потрібна безпечна енергетика. Нам потрібно усвідомити, що нам потрібно безпечне довкілля. Ті фонди, які держава фінансує, повинні йти конкретно на боротьбу проти ковіду, на боротьбу з пандеміями, на чисту екологію, на якісну медицину і на найкращу українську науку. Це повинна бути гідна відповідь на те, яким чином Україна і людство будуть боротися з новими пандеміями, новими техногенними катастрофами і новими викликами для людства. І нам потрібна чесна, достойна, прозора і ефективна влада, яка буде захищати своїх громадян. Своєю чергою професор Гарвардського університету, всесвітньо відомий український та американський історик Сергій Плохій переконаний, що Радянський Союз і ядерна енергетика СРСР йшли до Чорнобильської катастрофи, і на це було кілька причин. Перша причина – це мілітаризація економіки. Реактор, який вибухнув в Чорнобилі, це був реактор так званого подвійного використання. Він був розроблений в першу чергу для того, щоб продукувати плутоніум для ядерних бомб, а в другу чергу для того, щоб виробляти енергетику. Він був дешевший, його було легше побудувати, і він був надзвичайно секретний. І тут я підходжу до іншої теми, це абсолютно секретності в Радянському Союзі, яка виходила за межі ядерної енергетики як такої. Це контроль над інформацією, це брехня, яка поширювалася як результат цього, і відсутність правової держави. Світлана Ціхановська, лідер білоруської опозиції, у відеозверненні до КБФ також підкреслила, що аварія на ЧАЕС – це наочний результат того, що життя людей і людська гідність для Радянського Союзу не мали великої ваги. Брехня з боку держави про Чорнобиль – це був справжній ляпас в обличчя людям. І як це часто відбувається, брехня привела за собою руйнацію. Держава не може процвітати і навіть виживати, якщо вона обрала за основу брехню. Вселенський патріарх Варфоломій у спеціальному відеозверненні до КБФ наголосив, що Україна і український народ зазнали найстрашнішої ядерної катастрофи в історії на Чорнобильській атомній станції. У цю сумну річницю ми оплакуємо жертв катастрофи, яка не тільки поширилась на сусідні з Україною країни на півночі та заході, а й мала вплив на ширший регіон на півдні та сході, породжуючи хвилі екологічного руйнування, незворотну шкоду для здоров'я і втрати людського життя. Також наголосили на тому, що людство ніколи не повинно забувати трагічні наслідки власних невдач. Юлія Старанка, теми дня, ТВА,